У справі щодо закатованого до смерті трирічного хлопчика повідомлення про підозру отримала і керівниця Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Новобаварського району. Її підозрюють у службовій недбалості, адже дядько загиблого Максимки неодноразово звертався до соціальних служб зі скаргами на батьків, але вони бездіяли. Недбалість призвела до довготривалих тортур над дитиною, яка більше місяця у ліжку лежала голодною зі зламаною ногою та ребрами, після чого померла. Прокуратура Харківської області домоглася звільнення очільниці служби Олени Таркової з посади. Однак сьогодні вона подала заяву до апеляційного суду, аби оскаржити рішення суду першої інстанції. Та сама на засідання не з'явилася, нібито перебуває на стаціонарному лікуванні в лікарні. Її адвокат стверджує, його підзахисна невинна і до матеріалів справи не були включені усі обставини. Ми вважаємо, що вина не доказана органами досудебного розслідування, слідством не ізучених в повному об'ємі всі нормативно-правові акти, которыми в своїй роботі руководствуется Центр соціальних служб сім'ї, дітей і молодежі Новобаварського району міста Харкова. По нашому мнению, подозрение надумано, ми свою невинуватість будемо доказувати в суді. Адвокат обвинуваченої запевняє, соціальні служби зробили усе, що могли зробити в рамках своїх повноважень. Працівники Центру соціальних служб для сім'ї, дітей і молодежі Новобаварського району міста Харкова в повному об'ємі відпрацювали заявлення громадянина Неманихіна, виходили по місту проживання, указаного в заявленні Неманихіним. Это подтверждается тем фактом, что материалы уголовного дела содержат уведомление центра матери погибшего ребенка о необходимости явиться в центр. Прокуратура натомість переконана, що керівницю не можна повертати на робоче місце з декількох причин. По-перше, вона може впливати на хід слідства. По-друге, її недбалість може призвести до повторення подібних трагедій. У нас немає жодних підстав говорити зараз про те, що людина протягом досудового розслідування, судового розгляду, кримінального провадження не вчинить ще якийсь злочин в сфері своїх службових повноважень. Адже вже зараз у нас є підозра людини за статтею «Службова недбалість». Крім того, свідки по справі є підлеглими цієї особи, тому ми не можемо жодним чином виключити тиск на свідків. Апеляційний суд Харкова прийняв рішення не задовільняти оскарження екс-очільниці Центру соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді Новобаварського району і не допускати її до виконання посадових обов'язків. Суд над батьками загиблого хлопчика у цій справі триває і досі. 26-річний матір інкримінується злісне на виконання обов'язків за догляду за дитиною, а 31-річному батькові – катування, умисне нанесення тілесних ушкоджень, що спричинили смерть. Аліна Корлович, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новости.